Молдова буде пліч-опліч з Україною. Таку офіційну позицію Кишинева підтвердив спікер молдовського парламенту Ігор Гросу. Побувавши у розтрощених російськими окупантами передмістях Києва, він наголосив – це геноцид українського народу. У поїздці його супроводжувала заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк. Вона підкреслила, кожен із гостей України має побачити, що таке «руський мір». Про що ще домовилися парламентарі у сюжеті Василя Саф'янюка. Тут було найбільше братське захоронення вбитих російськими окупантами. Храм Андрія Первозваного в Бучі тепер знають у всьому світі. Віце-спікерка Верховної Ради Олена Кондратюк та очільник парламенту Молдови Ігор Гросу уважно слухають священника. На місці колишньої братської могили нині свіжі квіти, а у храмі – фотовиставка звірств російських нелюдів. Під час поїздки показали і цвинтар автомобілів та знищеної російської техніки. Під враження від побаченого молдовський спікер зупинився біля розстріляної машини. Будинок культури в Ірпені стає місцем, куди українські депутати традиційно привозять своїх колег, аби показати, що натворили російські загарбники. Тут була перша лінія оборони міста з напрямку Бучі і тривали запеклі бої. Міський голова Ірпеня розповідає про успішну оборону міста та порятунок мешканців. Одне з головних, що вдалося моїй команді, ми з самого початку війни евакуювали 95% наших мешканців. Спікер молдовського парламенту шокований побаченим. Щоб зрозуміти, що тут відбувалося, цей геноцид, ці страдання, потрібно приїхати. Тому що камери... фотографії це не передати. Ігор Гросу запевнив, що їхня країна завжди поряд, активно допомагає Україні і робитиме це й надалі. Окрім підтримки біженців, планують сприяти у розмінуванні визволених територій та у відновленні логістичних ланцюгів. Буде огромні відновлювальні проекти. Да, і тут весь світ, який ви захищаєте, да, який ви своїми життями захищаєте, должен мобілізуватися і солідарно допомагати восстановленню України. І ми будемо частиною от цього великого проєкту. Заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк впевнена, кожен із гостей України має на власні очі побачити звірства росіян. Також вона заявила, що країна-агресор обов'язково має відповісти за всі воєнні злочини, які вчинила і продовжує вчиняти в Україні. Саме головне для нас зараз – це те, що солідарність країн, солідарність перших осіб, спікерів, парламентів, перших осіб різних країн, які приїжджають сюди, побачити, що таке «руський мір». От він у нас перед нами. Український спікер подякував за гуманітарну допомогу та підтримку сотень тисяч українців, які втікали від російських загарбників, і закликав молдовського спікера продовжувати санкції і тиск на Росію. Дуже розраховуємо на чітку і зрозумілу позицію Молдови про те, що буде недопущено використання території вашого регіону щодо участі в російсько-українській війні. Я вважаю, що це наше спільне завдання – нейтралізувати плани Кремля щодо дестабілізації обстановки в Придністров'ї. Василь Саф'янюк, Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини.